Новини війни. І почнемо з трагічної загибелі помічника та друга Валерія Залужного – Геннадія Частякова. Офіційну заяву з цього приводу вже зробив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Згідно з попередньою версією, фатальний подарунок, а саме ящик з гранатами, майору зробив його підлеглий. Вже вдома Частяков вирішив показати дітям презент та висмикнув кільце. Від вибуху 39-річний помічник головнокомандувача загинув миттєво, а його 13-річний син важко поранений і зараз перебуває в лікарні. На місці трагедії поліцейські знайшли ще 5 нерозірваних гранат нового західного зразка. Наразі триває слідство. У головному управлінні розвідки заявили, що на окупованій Херсонщині ворог активно заміновує об'єкти критичної інфраструктури. Такі дії служиві пояснюють тим, що під час відступу загарбники можуть підірвати газорегулювальні пункти та електропідстанції. Співробітники СБУ сьогодні затримали зрадника, який коригував ворожі обстріли мирних районів Харкова. Саме він 6 жовтня спрямував ракети «Іскандер» на житлові будинки. Тоді внаслідок атаки загинув 10-річний хлопчик. Ще 52 людини зазнали поранень. Знайшли СБУшників зрадників і в Закарпатті. Там у селах Руські Геївці та Червоне до сьогодні діяли осередки Московського патріархату. Це важко повірити, але в цих так званих храмах служителі виправдовували руський мір та молилися за перемогу ворога. Слідчі зараз на місці та перевіряють усю інформацію. У Центрі стратегічних комунікацій ЗСУ підтвердили повідомлення про знищення найновішого російського ракетоносія «Аскольд». Це сталося 4 листопада у тимчасово окупованій Керчі. Військові підозрюють, що після влучання по кораблю він вже відновленню не підлягає. І наостанок про посилення нашого ППО у зимовий період. Сьогодні Володимир Зеленський повідомив, що на бойове чергування стали додаткові системи «Насамс». Цей наземний комплекс середньої дальності – спільна розробка норвезьких та американських спеціалістів. І зараз є дуже допоміжним для захисту від ворожих обстрілів.